Навіть попри канікули, у класі учні та вчителі зібралися у закладі для того, аби виготовляти окопні свічки для наших захисників. Змайстрували вже близько 200 екземплярів. Вирішили виготовляти окопні свічки, тому що виникла потреба на фронті нашим захисникам. Окопна свічка сама по собі, вона виділяє тепло, хлопці можуть грітися біля неї під час несення служби в окопах, на блокпостах. Працюють три рази на тиждень, разом та злагоджено. Матеріали для свічок приносять вчителі, батьки та небайдужі мукачівці. Аби залучити закарпатців до цієї справи, розмістили оголошення на сайті школи. Та не очікували на такий фідбек, розповідають волонтери. Учні школи, батьки підключилися дуже активно, колеги наші, так само небайдужі містяни. Тому що ми написали пост у нашій групі на Фейсбуці, і дуже багато людей, магазинів, кафе відгукнулося. Хтось допомагає металічними банками, хтось приносить свічки, хтось приносить папір. А папір нам потрібен особливий, не будь-який, тому що він має бути гофропапір, і це дуже добре йде із коробок. Так само колеги допомагають фінансово, тому що якщо нам не вистачає свічок самих по собі, ми отримали, зараз були зарплату, трохи премії, ми скинулися коштами, закупили парафін. Учні також залюбки долучаються до роботи. Кожен школяр намагається бути корисним. Я виготовляю ці свічки вже протягом три тижні. Моя обов'язок – вирізати картон і скрутити свічку, щоб допомогти нашим бійцям на фронті. Я займаюся, цим перший день прийшов, тому що вдома сидіти дуже скучно. Ну, ми вдома теж пробували таке робити. Горіла вона 2 години. І, ну, буквально стільки, чуть-чуть згоріла. Технологія виготовлення проста. Все, що потрібно – звичайну бляшанку, яку наповнюють скрученим гафрокартоном, та віск. Він найбільш затребуваний у цій справі. Діляться секретами. Головне – вирізати по розміру мало-менше банки і дуже плотно скручувати. Потім треба взяти картон, зробити фітіль з нього, от, такий невеличкий хватить. Ставити так і скрутити. Все. Так скручуємо. Получаємо свічку такого. Не лише виготовляють свічки, але й збирають для наших ЗСУ допомогу. Формують пакунки та відправляють бійцям. Закупили так само ті речі, які потрібні були нашим військовим на передову, де ми отримали запит. За 2 дні буквально ми закрили 4 запити і на 4 різні напрямки на схід країни ми відправили посилки. У закладі радіють, що сьогодні в Україні підростає свідома молодь. Кожен повинен робити максимум на своєму фронті, адже лише разом ми зможемо наблизити перемогу України. Всі хочуть долучитися, хочуть передати свою частинку тепла, віри, надії у перемогу до наших захисників.